Борисівна? Я вже Борисівна. Хто Борисівна сидить? Кава ваша. Наша кава. Три сахара. Ну ти хорошо, на всю Україну скажи три. На всю Україну скажи три сахара. Ну, звісно, три. І що три? І що три? А ну пробуй. І три, і чотири можу, і п'ять можу випити. Тому що я сладка жінка і маю право. Я тільки що п'ять не впала. Я вам кажу, яке стихійне бідствие. Де мої пасаночки, Галюшки, позвоню, що мені. Боже, я постараюсь, щоб я виходив в Києві і нічого б не взяла. Виходжу з машини, одні гадюки на ночі. Так написали, що ти забула переобутися. Я? Да. Ну та й що? Ну, у нас світа ходить. Так що? А я хочу, дівчатки, вам подякувати за прекрасну компанію, чесно. Коментарі. Ой, та ну, понятно, за вас прекрасно, я за мене найпрекрасніше. Слухайте, ну і що? Знаєте що, якщо людина для тебе не достає, вона тобі може тільки плюватись, правильно? Однозначно. Якщо людина до вас не достає, вона може вам тільки плювати. А я хочу вам сказати, я хочу випити за вас, мої рідненькі. І взагалі хочу випити за то, що все буде добре. Всіда було і буде. А погода, а сонечко, дивіться, як сонечко нас не пускає. Ми були в Києві, був дощ, а зараз, дивіться, ми виїжджаємо, сонечко світове. Світолька, приїжджай, привозь сонечко. Давайте, мира і добра, давай, цьо. Давай, будь. Балям-балям-будь. Пів. Любі наші друзі, вчора ви там писали в рекомендації, щоб заїхати в телячі ніжності. Ми були в заставі, зараз ми приїхали в Борисовну. Добрий ранок. Зі Спаля? Спаля. Ти думала Одеса? Це телячі ніжності. Гамаки, Свєта. Ой, гамак, ідемо. Олечка, вона гамачок. Іду, на, держи, Борисовна. Зараз я йду в гамак. Зараз я йду в гамак. Боже, тут так красиво. На, Борисовна. Ідемо в гамак. Ще я тут... Інструкція там давай, прочитала. Піданка. Ну, як не вправлена? Ні, ну тут нормально. В смысле ляга? Я вже в один лягла. Ні, я вже в один лягла. Знаєш, як я лягла? Я в нього сідаю. Тут нормально. І так ножками перевертаюся. І я у платічку. Ой, так класно. Так, сьогодні, любі наші, ми в телячих ніжностях. Зараз подивимося. Ой, поняла, я такого зробила. Зараз би я теж не вернулася. Я тобі кажу, в мене сьогодні поїздка закінчиться чимось, не знаю. Боже, любі наші друзі. В лісі, гамак, от боюся, я так щось без слова, да? Ти хочеш полежати так? Ні, не хочу. Не хочеш? Пішли. Іде. Як тут красиво? Ну, тут дуже красиво. Та й там красиво, і тут красиво. Да, вообще супер. Класно, да, Борис? А? Беседочка. Дуже круто. Ні, вчора теж, вчора в заставі теж, да, по-своєму красиво. Воно везде по-своєму красиво, але тут взагалі, дивіться, ступеньки зроблені, оці, доріжка зроблена, ой, взагалі клас. Ні, ну тут природа, звісно, взагалі по-другому. Ну тут теж красиво, звісно, телячі. Це як не теж телячі ніжності? А? Доброго. Тут теж красиво. Ну, воно все по-своєму красиво. Там на заставі красиво, ну і в телячих ніжностях красиво. Тут, ви розумієте, все по-другому, не знаю. Воно і там красиво. Тут гамаки, допустимо, там гамаків. Йдемте. Борисовна, я йду з тобою, подожди мене. Доброго дня. Доброго дня. Ірина Михайловна, добрий день. Ви сьогодні в телячих ніжностях? Так. Да. Да? Ну, ні, тут теж круто, так? Да? Тут теж красиво. Повітря, свіжий воздух. Так, дівчатки мої. Підемте, я вам покажу цю красоту, мальчики. Це следуюча наша зупиночка буде Одеса. Так, любі мої, ми вже приїхали в ці телячі ніжності. Вчора всі в коментарях писали, що ви, мол, заїхали на заставу, давайте заїдьте сюди. Що тут красиво, що там красиво. Тут не можна сказати, що десь лучше, десь хуже. Дійсно, і тут, і там круто. Ну, слідуюча наша вже остановочка буде в Одесі. Ну, зараз ще чуть-чуть, так, знаєте, зараз так трошки перекусимо, і все. Траса Київ-Одеса чекає нас. Любі мої, я вам всім хочу побажати тихого, мирного вечора. Подякувати за те, що ви в мене є. І ви, знаєте, от ви теж мислено зі мною віддихнули. Ви їхали за мною в Київ,
Ми вчора заїхали з вами в заставу. Сьогодні ми заїхали в Телячі Ніжності. В Києві ми були з вами разом. Одним словом, ви зі Світулечкою були разом, правильно? Робота подожде. Якщо вам тяжело і скучно, ви заходите на Світулечка, Красотулечка. І мислено зі мною відпочивайте, тому що буває так тяжко. А я вам зроблю, щоб вам було легко. Мира і добра!